праздничное настроение, елка, День Святого Николая, это праздник детства. Там, может, не будем что проводить? Подарки раздадим. Да, подарки раздадим каждому, поздравим, да. И скажем так, знаете, скажем, мы совсем согласны, протокольно все оформляйте, да? Так и сессию проведем сегодня. Да. Так, ну что, працюємо? Лично я пришел сегодня за подарком, потому что все, что касается наших коммунальных предприятий, должно приняться сквозняком. Мы тебе заготовили проект выговора. Одноголосно приймемо зараз. Так вчора ти був один вирос, а тепер не повиговорив. Ні, два рази було, Какой может быть подарок на исполкоме, скажи? Ну, только один. Ну, помечтать, что нельзя. Ну, помечтать. Так, да, щодо порядку денного, члени виконкому. Сьогодні я бачу практично всі члени виконкому. Є якісь запитання? Ні? Ні. Затверджуємо? Так. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Порядок денний такий, скажімо так, об'ємний. І в нас сьогодні сесія, будемо працювати інтенсивно. Так, про організацію та проведення на підприємствах, організаціях, установах міста Южного оплачуваних громадських робіт на 2004 рік. Що воно там таке суттєве? Власне, так, законодавство і програма зайнятості прийнята. Відпрацьовано, там питань не було. Спасибо большое, як нам підтримується. Приймаємо? Так. Хто за, прошу голосувати. Спасибо. Проти? Утримали? Прийнято. Про узгодження міської програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також осіб з їх числа на 2013-2015 роки в новій редакції. Відпрацьовану програму, там тільки з голосу хочу внести, тому що є останні розрахунки, довнести суму 69 697 гривень. Послухайте. Включено, воно в програмі, але це треба буде внести ще в бюджет. Тому що в останню редакцію програми ми внесли, а це треба буде ще внести в зміни до бюджету. Ну, це я хочу сказати, ми ще не знаємо, чи ми їх будемо ці кошти використовувати. Може, ми плануємо ці кошти отримати з бюджету області. Якщо ми отримаємо з бюджету області, то ми ці не будемо використовувати. Якщо ні, то треба підсобити нашими коштами. Тому що область нам може виділити 312 тисяч, або може виділити 260 тисяч. Якщо ця різниця буде, ми своїми доплатами. Якщо ні, то обійдемося бюджетними коштами області. Нема заперечень? Нема. Я дуже дякую, тому що сьогодні День Святого Миколая. І, звичайно, що Святий Миколай... Надіжда Валентіна, ви що, не голосуєте? Задоленими дітьми. І я дякую Миколаю і Миколайовичу за розуміння. Дякую. Якщо сьогодні все вийде, то ми таки подаруємо дітям-сиротам цю квартиру саме сьогодні. Про затвердження порядку використання коштів, предбачених в міському бюджеті для підтримки засобів масової інформації. Нема питань. Нема питань? Відпрацьовано. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Прийнято. Про погодження міської програми протидії злочинності та посиленню громадської безпеки на території міста Южного на 2014-2016 роки. Хто нас доповідає? Ми доповідаємо, виконком – це наша програма, теж все відпрацьовано. Виконком – це так, знаєш, абстрактно, а конкретно є людина. Чи ЄДА відповідає? Так, що у нас по цьому питанні? Це в нас програма, яка передбачає в тому числі другий етап відеоспостереження. Зрозуміло. Так, хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Прийнято. Про узгодження програми розвитку освіти міста Южного до 2014-2018 рік. Слухай, це тільки прочитати треба півроку. Це дуже велика програма, але теж відпрацьовано все. Так що питань не було. А у нас по програмі збільшення дітей чи зменшення дітей? Кількість дітей, звичайно, збільшується. А як? По програмі завжди збільшується. Добре. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Прийнято. Про узгодження програми оздоровлення та відпочинку дітей міста Южного на період 2014-2018 роки. Теж відпрацьовано, є погодження фінансово-економічної ради. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про встановлення розміру плати за харчування дітей в дошкільних навчальних закладах
міста Южного. Згідно законодавства і з підвищенням цін, і відповідно до документу головної статистики Одеської області, змінюємо суми і ціни харчування в закладах освіти. Скільки у нас зараз на дітей, на одну дитину виділяється кошти на харчування? В залежності від того, який вид харчування. Якщо це сніданок, то 6,37, якщо день. Це обід 7,52 і 10,54. В середньому це на дитину виходить десь 7 гривень, тому що деякі діти, відповідно до категорії, харчуються 3 рази, а деякі жодного разу. Тому що на колегії, коли була зараз колегія обладміністрації, то Іванівка сказала, що вони на харчування дають 10 гривень. Може, багатий район, там може... дітей немає. Ви ж дітей немає. Аналітики говорять, може затрати на питання, на медикаменти, на одного саме. Ніколи не пускали, навіть вона не знала, глава адміністрації так сказала, 10 гривень. Якщо б мене спитала, я сказав 15, так? 25. Четверта. Так, добре, хто за прошулося? Ну, повністю вирішили. Хто проти? Утримались? Єдинственне вибор. Про встановлення вартості послуг з організації харчування учнів та вихованців у школах Чорновола, НВК і першій школі. Це вже друга школа, центр питового номер 2. Ні. Тут і НВК Чорновола, і школа Гузика, і перша школа. Значить, справа в тому, що тут у нас послуги, будемо тендер обігати, тому ми теж підвищуємо відповідно до норм. Хто запрошувався? Проти, утримались, прийнято. Про встановлення розміру плати за харчування учнів НВК, ну, школи номер 2. Так, тут чисто харчування, тому що у них своє бухгалтерія і свій комбінат, тому тільки продукти харчування оплачуємо. Не було питань. Хто запрошувався? Проти, утримались, прийнято. Про встановлення розміру плати за харчування у дитячих закладах відпочинку теж у складі МВК з школи. Теж відпрацьовуємо детально вже харчування на літо. Хто за проголосувати? Проти, утримались, прийнято. Про встановлення вартості послуг з організації харчування у дитячих закладах відпочинку у складі ПТДЮ, Палац дітей та юнацтва, спортивно-оздоровчий центр, загальноосвітня школа номер 1, авторська школа Миколи Петровича Гузика, навчально-виховний комплекс імені Чорновола. Слухайте, ви коли починаєте цих набор весь алфавіт писати? Так я ж тому і прочитала пояснення. ПДТДЮ, СОЦ і так далі. Я ж тому і озвучила. Палац дітей та юнацтва, спортивно-оздоровчий центр. Хто запрошувався? Проти. Утримались, прийнято. Про узгодження програми розвитку фізичної культури і спорту міста Южного 2014-2016 роки. Теж попрацьовано, є висновок фінансово-економічної ради. Хто за? Прошу голосувати. Проти. Утримались, прийнято. Про узгодження міської цільової програми підтримки молоді «Молодь Южного» 2014-2015 роки. Аналогічно. Відпрацьовано, є висновок фінансово-економічна рада. А що в нас заплановано ну, от, в плані відпочинку молоді? Цілий ряд заходів відповідно до обласної програми «Молодь, молодь Одеської області». І виконуємо відповідно до програми. Кожен місяць є захід. Тому сказати про те, що от щось таке окреме, то це і профілактична робота по боротьбі із ВІЧ-інфекціями, СПІДом, туберкульозом. Це профілактична робота, тому що молодь. Це і конкурси «Молодь обирає здоров'я», це і конкурси, які сприяння здоров'ю, це і конкурси, пов'язані із малозабезпеченими категоріями дітей, це і конкурси, які присвячені святам, ось новорічне свято, свято День захисту дітей, свята, які проходять протягом року. Тобто подається конкретний перелік конкретних заходів. Якщо потрібно, то можна перечитати на додатки до програми. Хто проти? Утримався. Прийнято. Про узгодження міської цільової програми «Репродуктивне здоров'я нації» на 2014-2015 роки. Хто за? Хто проти? Отрималось.
про узгодження програми приватизації майна комунальної власності територіальної громади міста Южно 2014-2015 роки. Це що, такий перелік об'єктів, що такі скільки? Це така програма. Я думаю, що йде приватизації 2-3 об'єкта і 3 кілограма бумаги. Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження акту прийому передачі дошкільного навчального закладу дитячого садка номер 1 «Золота рибка», розташованого за адресою Одеської області, міста Южне, вулиця Будівельників, 5, до комунальної власності Южинської міської територіальної громади. Це ми ще беремо на баланс, да, і на обслуговування, на фінансування ще один дитячий садок, так? Так. А в нас бюджету... Додатково ніхто нічого виділяти не буде. Це ми повинні обійтись тими коштами, які ми маємо на сьогодні. Так я зрозумію? Принаймні, ми знаємо, що буде зменшуватись на кожен окремий дитячий, тому що треба ж додатково дитячий садок утримувати. Що на три? Що у нас три? Раніше було три, ділились на три, зараз буде на чотири. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, затримався, прийнято. Про погодження заходів та завдань програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства в місті Южне 2014 рік. А що у нас такої от саме суттєвість цієї програми по реформуванню? От одним реченням. Просто ну, я задаю не вам питання. Программа в общем объеме на 31,5 миллионов рассчитана, из них 22,9 миллионов – это средства с местного бюджета. Основные заходы – это ремонты капитальные жилого фонда, тепловые господарства, водопровидно-канализационные господарства и утримание объектов загального користування. Ну, там все детально расписано, каждый пункт. Не, розумієте, мені слово, от цікаве слово одне – реформування. От, не утримання. Не там фінансування, а реформування. Євгеній Миколаївич, ви щось хотіли сказати з цього? Я хотів сказати просто, що ми, так сказати, чуть-чуть, якщо можна таке слово применити, почистили ту програму, ставили там реальні об'єкти, які дійсно треба вкладувати в них кошти для того, щоб процес реформування у нас проходив, так сказати, успішно і активно. Це реформування в житлово-комунальному господарстві, це питання номер один. Реформування. Тому що все рівно ми до цього йдемо і прийдемо до реформування. Але треба провести відповідну підготовку, щоб це не сказалось на життєдіяльності міста. І щоб люди сприймали реформування як потребу, а не як нав'язування. Поэтому наше название называется «Завдання и заходи». То есть мы принимаем сейчас «Завдання и заходи». А программа на 2014 год как бы продолжит программы загальнодержавной 2010-2014. И в ней передбачено реформование этого СМД, переходы на другие формы управления, утримания жилым фондом. И оновление, это же есть, как бы оновление основных фондов, капитальные ремонты, модернизации, реконструкции. Это тоже элемент реформирования. Ви дивіться, всі нові будинки, які будуються в місті, вони вже самі реформуються. Їх не треба підштовхувати, їм не треба допомагати, фінансувати, нічого. Вони самі вже працюють для себе по новій програмі. Так? А от це, що залишилось у нас в фонді зараз житлово-комунальне господарство, так? На балансі, ви баланси утримуючі. От там треба реформувати, треба підтягувати те, що залишилось, до того, що зараз здається і будується. Але для того треба кошти виділяти і проводити відповідну роботу. Так, хто за, прошу голосувати? Надіжа Валентина, ви проти? Да. Да. Про погодження порядку використання коштів, передбачених у міському бюджеті. Даним порядком определяються критерії одержувачі бюджетних коштів, определяються одержувачі бюджетних коштів на наступний рік. І також напряму використання бюджетних коштів. Так, хто за, прошу голосувати? Проти, утримались, прийнято.
про узгодження внесення доповнень до додатку 2 рішення Южинської міської ради від 19.08.2010 року про затвердження програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства в місті Южному 2010-2014 роки. Є просьба внести со слов. Ми пробуємо приобрести в этом году пам'ятний знак Тарасу Григорьевичу Шевченко, поэтому прошу со слов внести, добавить пункт 30, придбання елементу благоустрою пам'ятного знаку у вигляді бюсту на постаменті Тараса Григорьевича Шевченка, передбачивши кошти 100 тисяч гривень. А що це через вас іде, так? Через вашу фонд комунального майна. Програма наша, так, якби нашу програму ми включаємо благоустрій, в розділ благоустрій. Ви ж не забудьте, що в березні місяці ювілей Тараса Григорьовича Шевченка залишилось часу дуже мало і профінансувати, і благоустрій зробити там на цьому майданчику. Там є над чим працювати, але ми повинні його здати. Хто за, прошу вас? Проти? Утримались. Про узгодження тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій ОСББ номер 24 «Мрія» за адресою Одеської області, міста Южне, вулиця Новобілярська, Б24, для бюджетних установ, комунальних підприємств та інших споживачів міста Южне. В июні місяці цього року ми прийняли тариф для населення по нашому ОСББ, і зараз ми приймаємо тариф, ну, как бы не принимаем, согласовываем с вами тариф по бюджетным организациям и иншим предприятиям. Большая только просьба, если можно, не отключайте нам свет. Потому что договор... договор у нас в процессе, вы же понимаете, что это гораздо сложнее, чем просто физическому лицу заключить договор, поэтому... А чем или кому свет отключают? Ну, у нас там центр надания административных послуг находится. Электроэнергия. Ну, ничего не даруют, мы за ней разрахуемся, у нас нет возможности сейчас, потому что нет договора. Но до конца года они пообещали, что они это сделают. До конца этого года? Да. Но до конца этого года не отключилось. Понятно. Ирина, вопросы. Сколько у вас с этого тарифа копеек или денег, так сказать, накопичивается на майбутній ремонт жилого фонда, ліфтів і так далі? 21 копійка з квадратного... В тарифі 21 копійка постійно накопичується на рахунки для майбутніх ремонтів. Так, ще питання є? Нема? Хто за, прошу голосувати. Утримались? Прийнято. Про погодження заходів та завдань програми розвитку інфраструктури міста Южна 2014-2016 роки. Нема питань? Ні, нема. Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались. Прийнято. Про узгодження міської програми підтримки аудіовізуальних засобів масової інформації. Комунальне підприємство Южинська міська студія телебачення «Міг». На 14-й рік теж відпрацьовано. Да. Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались? Прийнято. Про узгодження міської програми підтримки редакції газети «Новини Южного», заставником якої є Южинська міська рада. Засновником якої? Да. Нема питань, відпрацьовано. Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження фінансового плану роботи комунального підприємства МЖКЦ на 2014 рік. Да. А що з тими коштами на МЖКЦ, то що ми зараз в бюджеті винні, так? Да? Ну, будемо надіятися, що за здоров'я президента. Так, за здоров'я Марії Анатолій, чи як, Марина Анатолій, на чину області. Там ми теж, може, списочок. Тому що там через вона ж виділяє ці кошти. Списочок і вручили персонально, щоб бачити, як вони це буде. Так, хто за, прошу голосувати. Проти, утримувати, прийнято. Про затвердження фінансового плану роботи комунального підприємства «Ритуальні послуги» на 2014 рік. Теж відпрацьовано фінансовою радою, там питань не було. Хто за, прошу голосувати? Проти, утримуватися. Об'єми вирішили, дотації уменшили. Знає, як заробляти кошти. Про затвердження фінансового плану роботи Южинського міського комунального підприємства «Южтранс».
Там ми нічого не датуємо? Ні. А от то, що ми говорили по програмі, що в нас доповідали про реформування, вивозу сміття. Я про вас говорю, так. Оце, що ми закупити один із самосвалів, такий, який накопичувати буде весь все сміття міста, вивозити. Це програма... Воно туди не входить, так? Це воно решака, де не має куди діти. По фонду охорони навколишнього середовища. Ладно, добре. Хто за, прошу голосувати? Це ж питання, це ж реформування. Так, хто проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Теплові мережі» «Южтеплокомуненерго». Є питання? Ні. Хто за, прошу голосувати? Хто проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження фінансового плану роботи комунального підприємства «Екосервіс». Нема питань? Ні. Хто за, прошу голосувати? Одні програми на сьогодні. Ну, проти, утримали. Про затвердження фінансового плану роботи комунального підприємства водопостачання та каналізації 2014 рік. Хто за, прошу голосувати? Ці питання всі на сесію? Так. Да. Проти, утримались, прийнято. Про погодження внесення змін до програми містобудовного кадастру міста Южного 2012-2016 роки, затверджене рішенням Южницької міської ради. Що у нас кадастр? У нас що, кадастр є? Да. Кадастр є, і приводимо відповідність нашу програму діючу, відповідність до обласної програми і відповідність до інструкцій, рекомендованих для всіх програм. Хто за, прошу вас? Що є архітектор, кадастр, обов'язаний? Про закріплення території з прибирання та утримання за користуванням прибудинкової території багатоквартирного будинку, розміщеного за адресою міста Южна Одеської області, проспект Леніна, 15. Нема питань? Ні, це добре. Ти ж пожалуй. Проти, утримались, прийнято. Про закріплення території з прибирання та утримання за користувачами території біля тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності, розміщені за торгівельним центром за адресою міста Южна Одеська область, проспект Леніна, 19. На схему то ми утверждаємо на сесії. Та хай воно вже йде, тут вже є схема. Ну, якщо згідно рішення сесії, можна внести потім схему. Щоб ми потім не повертали. Все, хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято. Про затвердження програми збереження та поновлення зелених насаджень в місті Южному 2014-2016 роки. А Людмила Володимирович, чи нас скільки там денег надо? Там за кожне звалене дерево 500 гривень надо, а ми вже на толщину 6 гривень. Правильно? Скільки за убране дерево, що достойне в програмі надо? 500 гривень. А ми даром робимо наші комунальні. Даром нічого не буває. Так, хто за, прошу голосувати? Проти, утримались, прийнято. Про погодження екологічної програми заходів з охорони навколишнього природного середовища 2014-2016 роки. Дебос запланований, колектор запланований, і сіті, і КНСки. Хто за, прошу голосувати? Проти, утримались, прийнято. Про погодження звіту про використання коштів Южницького міського цільового фонду охорони навколишнього природного середовища 2013 рік. Нема питань? Хто за, прошу голосувати? Проти, утримались, прийнято. Про надання поштової адреси приватному житловому будинку громадянина Овчаренка Миколи Овчарова Миколи Олексійовича, що розташовано за адресою міста Южної області, вулиця Сонячна. Нема питань? Ні. Хто за, прошу голосувати? Проти, утримались. А у нас там є десь якийсь адрес, хто там порт просив, чи хтось на виконком. Про встановлення пам'ятного знаку Шевченка в сквері біля будинків проспекта Леніна 7 та проспекта Леніна 9 в місті Южному Одеської області. Нема питань? Ні.
Хто проти? Утримався. Прийнято. Про погодження місцевої програми розвитку цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки. 14-17 роки. Хто за? Та не було питань відпрацьовано. Там все. Проти? Утримались. Прийнято. Про схвалення проєкту рішення Южинської міської ради про внесення змін і доповнень до рішення Южинської міської ради від 20.12.2012 року про міський бюджет міста Южина 2013. Можна. Можна. Закриті необхідністю отрегулювати всі розходи, які стосуються оплати за комунальні услуги. Тобто в основному це все перерозподілення. Єдине доповнення – це пам'ятний знак, який треба встановити до вашої місця. Плюс, після отработки програми, дополнительно, якщо необхідно, 69 тисяч, наша участь у приобретении квартиры, и за вот эти пару дней, пока мы дали решение, дополнительно 90, на общую сумму 95 тысяч определили себе 64 тысячи. Добре. Кто за, прошу голосовать. Проти? Отримались. Про постановку на квартирний облік мешканців міста Южне. Скільки їх тут? Четверо. Скільки вже стоїть на обліку? Загальна чи? 575. Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались. Про переоформлення особових рахунків на житлову площу мешканців міста Южне. І змінення. Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались. Прийняти. Про внесення змін до облікових справ громадян, які перебувають на квартирному обліку в Южницькому міському виконкомі. Хто за, прошу нас. Хто проти, отримувати. Якби не було доступного житла, не було б цих всіх питань. Про затвердження витягу із протоколу від 25.11.13 року, номер 42, спільного засідання адміністрації та профкому Одеський припортовий завод. Тож на квартирний облік. А ви мені скажіть, ці люди, які стають на квартирний облік, на припортовий завод, на порт, не мають права приймати участь в доступному житлі? Мають право тільки шляхом постановки у нас на квартирний. Там знімається до нас. Ні, раз. Там продовжують стояти і здесь стають. А там різні умови, да? В порту, на заводі і у нас. Ветеранские нормы, да, которые забиты в коллективном договоре. Не, у них самая главная норма, та, которая у нас выдерживается, и мы не можем ее обойти, а у них они ее не придерживаются. Это то, что мы ставим на учет только жителей города Южного с определенными обстоятельствами. Либо 5 лет прописки, либо общежитие, либо молодой специалист, а там они ставят работников. То есть независимо от этих, да, они могут быть и на заработку. Когда-то было решение с полком, разрешающее предприятие принимать на квартиру в учет работников, проживающих в Капитальском районе. А водить? И водить. Сейчас, наверное, да. Спасибо. Ну, это их право. Да. Так, кто за, прошу вас? Хто проти, утримався. Закриті питання, так? Да? Так, всім дякую. Закриті питання. Юрій Ніколаєвич, Мартинюк, зайдете до мене? Після виконання. Наташа, просто матеріали. Долг Южнінця перед комунальними підприємствами 4,5 мільйона.